Полтавщини, яка у нас є, і за цей візит дійсно ми обговорили ряд наших проблемних і перспективних питань. Ми знаємо, що країни Європейського Союзу є надійними економічними і політичними партнерами не лише Полтавщини, а всієї України. Якщо ми говоримо про децентралізацію, у нас була і є тісна співпраця з дійсно ЮЛІДом, які нам допомагали, координували у розробці наших перспективних планів, фактично стояли на початку створення цих громад, розробляли методичні рекомендації з нами, там проходили цей весь шлях.